Клинська вулиця. Іде туди, да? Вже наша така цивілізація, центр. І тут опа, і приватні будиночки. По проспілкові в той бік. Тут так висотки, вже більш нові, але залишки іще приватного сектора. На вулиці проспілкові. І там ночі виходять. Починається Алматинська праска. Вуличка. Туди повертаються приватний сектор. І далі ми пройдемо по тому приватному сектору з вами. Добре, знаючи Макао. І зараз знаходимося на Солідарності. Тобто тут такі ще є. Залишки приватного сектора, Солідарності. Це вже такі нові будиночки, так? Там. Це ми зараз на проспілкові вулиці. Це залишки, так? Ще селище цього. От люди собі привезли газобетон. Він тут стоїть, щоб побудувати щось цього газобетону. А там, бачите, вже висоточки. На Азербайджанській вулиці. І це є таке. Тобто приватний сектор серед міста. Тут воно так епічно. Залишки села. Коли тут було село, ми ще серед міста висотки, тут ще залишки приватного сектора. От ми йдемо тут по Солідарності, вулиця Проспілкова. Насправді, от звідти іде там, де ми зараз вийдемо на цю вулицю, на Проспілкову. Там є така назва вулиця Новаторів. Ми йдемо тут. І бачите, тут навіть якийсь є такий комфорт-ресторан, ще такий. Назва засвідчується, так? І отель Комфорт. Тобто тут можна і заселитися в цьому отелі, і в ресторан сходити. Там ще магазинчики. Кому подобається, ставимо лайки. Ось так вулиця Проспілкова туди йти. Майже там. Туди ближче до Алматинської вулиці. Висотки, а тут приватний сектор. І тут приватний сектор йде. Бачите, тут. Епічний продуктовий магазин. Такі епічні місця в Києві ще є. Хтось мені писав, що я з лівого берега, а я знімав на правому березі. От тут на лівому березі є такі епічні місця. Приватний сектор такий у нас. Солідарності. На вулиці Проспілкові. Сьогодні будиночки, а тут приватний сектор. Такі ще місця. На лівому березі. То що і на лівому березі вистачає місця. Це ми на Солідарності, нагадую. На вулиці Проспілковій. Такий магазинчик. Отель там, ресторанчик. Прикольно, я вважаю. Ставимо лайки, подобайки, підписуємось на канал. Ось такі, бачите, старий паркан. Але будиночку вже більш-менш відреєстрували собі. Круто. Туди ще відхилення йде.
там больше снова такие высоточки. И там высоточки. Ты что, и на левом бразе места. Прикольно. Да я прогулятися. Ну так, побачите. Ще старі залишки селища, які були на місяць сучасного Києва. Я вважаю, що покриття асфальту більш-менш нормальне. Як ви вважаєте, такі будиночки. Сьогодні у нас 4 лютого 2024 року. 4 лютого 2024 року. Така погодка класна. Окей. Ну і тут таке. Да. Буває. Погуляли, називається. Товариші не прибрали за собою. Ось там висоті будиночки. Буква азербайджанська. Така машинка жіноча. Там бачите. Синя шовти наш прапор України. Все чудово. Таксі. А у чорна машина навіть. Їздить. Чому б і ні? Ну давай туди пройдемося. Углиб. Я прибіжу, та машинка є. Давай туди вглиб пройдемося. Старої давності залишки. Зава. Бачите, тут посеред місця столиця може зустрінутися в такі міста. Такі місця. Залишки в селищі. Тут там висоточки у вас, а тут приватні будиночки. Такі лічильники. Бачите. Є навіть поштові скриньки ще зберіглися. Отакі. Правда, вже не видно, для якого номера кожна скринька, але все одно воно зберіглося. Десь щось там намальована. Невже це, що це для азербайджанської вулиці, хоча ми там з вами були на Проспілковій вулиці. Це називається, бачите, провулок, і ще стара назва, Бакинських комісарів. Це, власне кажучи, при Радянському Союзі називалось Азербайджанське Бакинських комісарів. Такі епічні місця. На старій Дарниці у нас десь отакі паркани, будинки плюс-мінус у довному стані, доброму стані, і вже отакі паркани. Отакі будинички. Підписуємось на канал, ставимо лайки, подобайки. Буде багато чого цікаві до Олега Павловського. І звичайно не забуваємо донатити на ЗСУ, тому що завдячуючи ЗСУ ми отак можемо прогулюватися з вами. Завдячуючи ЗСУ ми отак прогулюємося. Дякую. До побачення. Зі старої Дарниці. Тут такі нові трамвайчики є у нас. Київського виробництва 33-го маршрута на ДВРЗ Полнопільській вулиці. Це приватний сектор. Далі. Є автобуси, що їздять. Тобто забезпечення мешканців цього району транспортом. І трамвайчиками новими, і автобусами. На вибір з метро Чернігівської, з Дарницької площі, з Воскресенки, будь ласка.
из центра, далі може від цього транспорту до метро доїхати і тут жити спокійно собі в приватному секторі. Круто. Стародарниця, приїжджайте, подивитесь. Отакий Київ різноманітний. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, подобайки. До побачення. Від Олега Полоскою. Не забуваємо донатити на ЗСУ, тому що завдячує ЗСУ. І транспорт у нас такий новий їздить. І ми можемо гуляти по нашим райончикам Києва. Кожен по своєму місту. По Львову, по Івано-Франковську, по Харкові. Ну, в Харкові це важко, звичайно, зараз по Полтаві. Але все-таки Харків – це Україна. Затячить ЗСУ, тому донатимо на ЗСУ. І отак у нас у Києві зараз, на старій дарниці. Сподіваюсь, відео сподобалось. Ставимо лайки, подобайки, підписуємося і коментуємо. До побачення.